Вітаю вас, шановні пані та панове. Після впевненої перемоги над грипом телеспорт знову з вами. Сьогодні в програмі. Кардинал зазнав розгрому у Львові. У нас кадрові проблеми. Скажу, що на останні ігри ми навіть не можемо дві четвірки назбирати. Баскетболісти Пульсара двічі без надзусиль обіграли БК Тернопіль. При цьому тренерський штаб говорить про фінансову скруту. Спасибо їм, що вони виходять на площадку, тому що, в принципі, на сьогоднішній день состояние у клубу, у команди дуже тяжеле. Рівненських олімпійців може побільшати. Після чемпіонату світу в Стамбулі хороші шанси на поїздку до Лондону має легкоатлетка Ольга Земляк. Ну, як бачите, що умови в нас тут в Рівному не зовсім відповідають, ну, серйозній підготовці. Про це не тільки дивіться сьогодні у програмі. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» знову програв на виїзді. Це вже була п'ята поспіль поразка рівнян у гостьових поєдинках. На гру проти лідера екстраліги Львівської енергії наша команда поїхала без Віталія Танського та Дмитра Ситника. А от граючий тренер Сергій Піддумний, який пропустив ігри у Харкові та Донецьку, цього разу був. У нас кадрові проблеми. Скажу, що на останні ігри ми навіть не можемо дві четвірки назбирати. Епідемія травм, а якщо, наприклад, в команді «Ураган» теж є багато травмованих, вони можуть собі дозволити взяти там гравців чимось рівня, замінити тих, що в них травмовані, хоч би якимось чином, а ми не можемо. Може, все склалось би і по-іншому, але вже на четвертій хвилині після удару Дмитра Бондаря в наші ворота влетів необов'язковий гол. Не врятував свою команду голкіпер «Кардинала» Андрій Пітуля і на 15-й хвилині, коли здалеку бив Легчанов. Шанс реабілітуватися молодому воротарю Сергій Піддубний дав наприкінці тайму, але Пітуля свого львівського візаві не переграв з 10-метрового. Що Пітуля на тренування відробляється під 10-метрові, він з Бондарем конкурує і не уступає. Може десь, бачите, він, як сказати, десь був психологічно подавлений, тому що в нього вчора похоронили його дядька. Ну і в Денішки на свої проблеми, так що ситуація така не дуже важлива. Після перерви Пітулю замінив Віталій Денішкін, але й він не став героєм-рятівником. Третій гол забив Струк. Потім був влучний постріл від Рогачова. І врешті-решт вже сам Денішкін організував п'ятий гол, віддавши м'яч супернику, відзначився Макаєв. Як підсумок, 5-0, і гравці енергії заслужили на похвалу від свого наставника. Найголовніше, що зараз вони дуже файне відношення до справи, і стосується це тренувального процесу, відношення до гри, налаштування на гру, це дуже-дуже важливо. Щодо рівнян, то вони так і залишилися на 6-й сходинці. Наступну гру чемпіонату «Кардинал» проведе 31 березня вдома проти івано-франківського «Урагана». А за тиждень до цього він зіграє у Луганську проти ЛТК на кубок. Нагадаємо, перша гра 1/8 фіналу у Рівному завершилася 4-1 на нашу користь. До речі, під час післяматчевої прес-конференції у Львові Сергія Піддубного запитали, чи дограє команда нинішній чемпіонат. Тренер відповів, що не лише дограє, але і заявиться на наступний. Що стосується буцімто складного фінансового становища, то це, за його словами, все чутки, які розповсюджують вороги. А от тренерський штаб «Пульсара» прямим текстом називає фінансовий стан команди критичним. Там кажуть, усупереч очікуванням, з обласної казни в цьому році не отримали ні копійки, хоча розраховували на 300 тисяч. При цьому керівники команди дякують гравцям, які, незважаючи на скруту, виходять на майданчик. Спасибо їм, що вони виходять на площадку, тому що, в принципі, на сьогоднішній день состояние у клубу, у команди дуже тяжеле. Область, обласне начальство, обласна власть. То, что обещала на сегодняшний день, ничего нам не дали. И финансовое состояние команды, скажем так, критическое. Вот. Так что очень надеемся, что все-таки повернутся к нам власти, потому что даже чтобы доиграть этот сезон, ну, скажем прямо, ситуация критическая. Втім, фінансові проблеми не завадили рівнянам двічі обіграти аутсайдера вищої ліги БК «Тернопіль» у себе на майданчику. У першій зустрічі «Пульсар» виграв з різницею у 43 очка – 102-59. Свій найкращий матч за головну команду провів молодий центровий Сергій Роман, на рахунку якого 16 очок. Таку велику різницю в рахунку тренер гостей пояснив відсутністю кількох провідних гравців, а також хвилюванням. Вони знають просто, що «Пульсар» – це ім'я, це бренд, колись був і в суперлізі.
І воно зараз якби лишилося, це ім'я Пульсари, коли їхали сюди, вони практично тут 92-93 роки народження, вони, звичайно, переживали мандраж. Ну, від самого імені, то, що вони їдуть грати з Пульсаром, хоча на сьогоднішній день це така ж сама команда вищої ліги, як і ми. Після суботнього розгрому у неділю господарі дещо розслабилися. Як наслідок, перша половина пройшла у рівній боротьбі. В принципі, всі знають, що к нам в этот тур приїхав аутсайдер нашої вищої ліги. Поэтому завжди тяжело настраиваться на команду, которая, ну, заранее чуть-чуть, скажем так, пониже классом, что и показала сегодняшняя игра. Если вчера ребята как бы собрались и показали с первых минут, скажем так, зрелищный баскетбол, порадовали публику, то сегодня мы видели, что первую половину, ну, хотя и как, ну, это беда, как говорится, очень многих спортсменов везде, и сегодня не случилось чудо, как бы, и игра произошла в первой половине чересчур нервная. И никак ребята не могли раскачаться. Після відпочинку Пульсар таки схилив успіх на свій бік. 95-70. По 20 очок в нашій команді набрали Євген Ворнік та Ілля Шимосюк. Тяжело как-то начинали мы так, как говорят, запрягали долго, но после половины вышли и сразу сделали отрыв, и потом уже стало легче. А первую половину боролись, да, было как-то так тяжеловато. Нині у турнірній таблиці вищої ліги Пульсар п'ятий. Наступні ігри він проведе 31 березня та 1 квітня. На домашньому майданчику рівняни прийматимуть Білоцерківський спортліцей. Крім Пульсара, грала минулих вихідних і інша рівненська баскетбольна команда «Жіноче Сузір'я». Підопічні Валерія Жартуна хоча б порадувати двома перемогами над Бердянською «Чайкою» не змогли, втім подарували нечисленним глядачам дві безкомпромісні гри. У суботу з мінімальним рахунком перемогли гості 66-64, а в неділю господарки взяли мінімальний реванш 63-62. Команда хороша у хазяїв площадки. Вчора повезло нам, сьогодні повезло їм. Ну так, вы видели сами, если наблюдали за игрой, то игра была такая тяжелая, скажем так, для обеих команд. Вчера обе команды много сил отдали, сегодня было, естественно, тяжело играть. Вчера у нас получилось, мы выиграли 2 очка, сегодня выиграли хозяева площадки очку. Дві гри, що вчорашні, що сьогоднішні, були майже однакові. Тільки в кінцівці гри вчорашньої ми не забили ці важливі трьохочкові, які б дав нам перемогу. А сьогодні Ганна Єременчук забила, і ми виграли цих 3 очки. Найрезультативнішою за сумою двох матчів у нашій команді була Яна Голубош. У першій зустрічі вона набрала 18 очок та 14 підборів. А в повторній в активі Яни 21 пункт. Це були дуже важкі суперники. Ми, як ви бачили, боролися за перемогу, але, ну, добре те, що добре кінчається, ми перемогли, хоч було дуже важко. Незважаючи на суботню поразку, рівненська команда зберегла за собою лідерство серед колективів, що борються за місця з 7 по 14 у першій лізі чемпіонату України. Наступні ігри підопічні Валерія Жартуна проведуть найближчих вихідних у Полтаві. Рівненських атлетів на Олімпійських іграх у Лондоні може побільшати. Суттєво зміцнила свої шанси на поїздку до Туманного Альбіону наша легкоатлетка Ольга Земля. На чемпіонаті світу у приміщеннях, що завершився у Стамбулі, рівнянка брала участь у естафеті 4 по 400 метрів, показавши найкращий результат серед українок. Чемпіонат світу – це змагання, можна сказати, найвищого рівня, і взагалі підготовка до нього, до цього чемпіонату, вона була на вищому рівні. Готувалися ціленаправлено, щоб показати гарний результат, і так і відбулося. Я свій етап пробігла за 22-20, і це був найкращий результат у нас взагалі в збірні серед чотирьох. Якщо тренера довольні, будемо готуватись далі. У підсумку українська команда фінішувала четвертою, пропустивши лише британок, американок та росіянок. Втім, цього результату наші співвітчизниці можуть не отримати, оскільки ось у цьому епізоді при передачі палички між першим та другим етапом українка порушила правила, що призвело до падіння білоруски. Апеляційне журі прийняло рішення дискваліфікувати українських спортсменок, віддавши їм останнє у фінальному забігу 6-те місце. При передачі естафетної палички з першого на другий етап
є правила, регламент проведення змагань, де спортсмени ставляться кожна по доріжці, в якій вона повинна отримати паличку при передачі на етап. Ну, вони були вистроєні, зрозуміло, правильно. Потім спортсменка України на останніх метрах бігла швидше, ніж спортсменки Білорусі. І якби при передачі палочки, щоб її отримати, спортсменка України мала з п'ятої доріжки перейти на четверту. Ну, це, скажімо, передача палочки відбулася навхрест. Якби згідно правил, рух після передачі має бути тільки вперед. Тобто в сторону, навхрест, передача палочки – це є порушення. Незначне порушення, але є порушення правил бігу. На думку Ярослава Нечіпорця, порушення мало місце, втім, процедуру подання апеляції білоруси провели неправильно, тож є шанси, що українкам таки повернуть четверте місце. Судді, які, бо є рефері по бігу, які відповідають за проведення естафети сам. Є ще два судді по колу, які фіксують всі порушення, і йде відеозйомка, це зрозуміло. Значить, судді порушення це не угледіли. І якби це порушення судді угледіли після бігу, після фіналу, ну, команда була б знята зразу і нічого не подається, бо є відеозапис. По регламенту змагання люба апеляція подається на протязі години. Нікому не поставлячи до відома, команду нагородили грамотами за четверте місце, викликали все, дівчата отримали нагороди. Вона була подана апеляція білоруською командою на протязі години в апеляційній журі. До відома керівництва збірної команди України поставлено не було, що подана апеляція. Керівництво все роз'їхалося, так як це був останній день змагань, ще про одні з був фінал чоловічої естафети і все. І тільки в 11-й годині вечора поставили до відома, що команда України знята в естафеті 4x400 жінки. Четверте чи шосте місце на чемпіонаті світу нині це не суперпринципово, говорить Ярослав Нечіпорець. На участь української команди в Олімпійських іграх це ніяк не вплине. Естафета жіноча 4x400, вона вже заслужила собі право стартувати на Олімпійських іграх. Ситуація складається таким чином, що на Олімпійські ігри допускається 16 команд кращих в світі в естафетному бігу. Незалежно від країн, по двом кращим результатам сезону робиться середній і допускається команда. Україна зараз знаходиться на п'ятому місці з двома результатами. Ну, реально, що вона опуститься нижче 16-го. Це нереально. Тренер переконаний, в Ольги Земляк є хороші шанси поїхати влітку до Лондона. Я не бачу в цьому ніякої проблеми відносно Олімпійських ігор, скажімо так. Можу сказати, що якби дівчата пробігли доволі швидко для зими. Оля показала кращий результат всіх українських спортсменів, 52-16, свій етап пробігла найшвидше, бо брали кожний етап. А як воно буде далі? Ну, ніхто не може сказати, це спорт. Скажімо так, є ще Кубок України, на якому буде відібрана команда на чемпіонат Європи. В цьому році в нас ще є чемпіонат Європи в Хельсінкі в кінці червня, де естафети стартують. От. Після цього ще буде чемпіонат України 11-15 червня, де буде остаточно визначено склад збірної команди України на Олімпійські ігри. Реально це 5 чоловік. На думку пана Нечіпорця, українська жіноча естафета 4x400 метрів має усі шанси поборотися на Олімпійських іграх за медалі. Але для цього спортсменкам та тренерам вже нині треба активно братися за підготовку. На жаль, готуватиметься Ольга Земляк, як і інші рівненські олімпійці, за межами Рівного. Ну, як бачите, що умови в нас тут в Рівному не зовсім відповідають, ну, серйозній підготовці. І я постійно їжджу на збори. Всю зиму я була в Києві на зборах, а от осінню в мене збір був в Кисловодську, це в Росії, і в Португалії. Нині Ольга знову вирушила на збори до російського Кисловодська. Якщо усе буде добре, то вона стане третьою підопічною Ярослава Нечіпорця на іграх у Лондоні. Нагадаємо, до цього путівки вибороли марафонці Іван Бабарика та Олена Бурковська. Я, скажімо, до цього відношусь спокійно, абсолютно, скажімо, дивлюся на речі прозоро, бо я, починаючи з 96-го року, у мене спортсмени, учасники Олімпійських ігр, про великий жаль, медалей не завоювали. На сьогодні цікаві тільки високі місця, а не участь в Олімпіадах. В
Визначено півфіналістів меморіалу Володимира Шморгуна з футболу. Завдяки осічкам конкурентів в останньому турі до фінальної стадії змагань пробилися Кузнецовський «Ізотоп» та Здолбунівська «Волинь». А от переможці підгруп визначилися достроково. Ними стали чемпіон та віце-чемпіон області Орський ОДЕК та Рівненська «Славія». Таким чином, у суботу, 24 березня, у першому півфінальному матчі зустрінуться ОДЕК та Волинь, а в іншому «Славія» та «Ізотоп». Початок ігор відповідно о 12 та 13:30. У цій же порі, щоправда, у неділю розпочнуться матчі за третє та перше місця на турнірі. Нагадаємо, меморіал Володимира Шморгуна є одним з етапів підготовки провідних команд області до чемпіонату та Кубка Рівненщини. Вихованець Стопільського обласного ліцею-інтернату спортивного профілю Оксана Нечіпорчук став єдиним з українців, хто здобув золото на 12-му зимовому Кубку Європи з легкоатлетичних метань у чорногорському місті Бар. Цю медаль наш 20-річний земляк виборов серед молоді до 23 років. Результат 76 метрів 23 сантиметри став новим особистим рекордом для Олександра. Тренерами спортсмена є Степан Янчук та Світлана Кожарко. Одразу 5 медалей привезли з Луцька з юніорського чемпіонату України квасилівські самбісти. Найкраще виступив 17-річний Вадим Бурчак, який у бойовому розділі у категорії до 57 кілограмів здобув золото. У змаганнях зі спортивного самбо срібну нагороду виборов Руслан Самчук, а бронзову – Анастасія Лопуга. Також дві бронзи, відповідно, у спортивному та бойовому самбо у Богдана Бабенка. Готували спортсменів до змагань тренери Микола та Дмитро Коби. Чемпіонат України з гри го серед студентів та школярів відбувся у Рівному. Незважаючи на всеукраїнський статус, участь в ньому брали лише рівняни. Найсильнішим серед 23 учасників став у підсумку Олександр Єрошкін. Діти вже звикли, що у нас чемпіонати проходять в такому цікавому руслі, є з ким грати, є достатньо гравців найрізноманітнішої сили гри. І тому завжди чемпіонати проходять так от напружено, з інтригою і зацікавленням, звичайно. І от батьки приходять, слідкують, дивляться за грою. Турнірне життя у рівненських гоїстів доволі насичене. Змагання відбуваються щомісяця. А під час літніх канікул вони очікують на приїзд майстра з Кореї, де цей вид спорту надзвичайно розвинений. У Рівному він планує прочитати лекції та зіграти з місцевими шанувальниками гри. На сьогодні це все. Залишайтеся спортом. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.